Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом ось таких ось неймовірно смачних хачапурі по-ачарськи. Для початку приготуємо тісто. Для цього мені потрібно в мисці змішуємо теплу воду. Додаю молоко. Свіжі дріжджі. Та цукор. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу під відео, а також в кінці відео буде. Далі розмішую. Можна все зробити за допомогою комбайна. Сьогодні я хочу замісити тісто руками. Поступово додаю борошно. Після того, як вся мука вібралась в тісто, додаю сіль і оливкову олію. І продовжую замішувати тісто. Ось таке липке, але дуже ніжне тісто виходить. Після того, як вібралися всі інгредієнти. Далі накриваю його рушником та залишаю для бродіння на 2 години при кімнатній температурі. Тісто простояло 2 години. Вже починає тікати. Підпудрюю робочу поверхню борошном. І перевожу тісто на робочу поверхню. Також тісто посипаю борошном. Ось таке пухнасте, ніжне, повітряне тісто виходить. Цей рецепт хачапурі найсмачніший, який я коли-небудь куштувала. Дуже-дуже смачний. За рахунок того, що тісто виходить дуже м'яке та дуже ніжне. З ним працювати незадоволення, дивіться раз. Для начинки я буду використовувати суміш сирів. Взагалі в оригінальному рецепті йде сир сулугоні, але якщо у вас немає, можна замінити будь-яким сиром, який плавиться. До прикладу, моцарелла для піци, гауда, проволоне. І до прикладу, на цю кількість мені потрібно буде, мабуть, ось так я розділю. На 6 хачапурі. Далі з кожного шматочка формуємо ось такий колобочок. Один колобочок залишаю для роботи. Поверхню припудрюю знову борошном і розкачую. Ось такий прямокутник розкачую. Далі беру сир, викладаю по периметру з двох сторін, з боків. Закриваю бортики, формуючи ось таку, як півкільце, як півмісяць з одного боку, щільно притискаючи. І те саме з іншого боку. Таким чином у нас утвориться ось така. Ось такий човник. Всередину також викладаю сир. А далі переношу його. Цей човник на форму, яку застелила тефлоновим ковриком, можна також пергаментом. І так формую всі хачапурі. Після того, як я сформувала хачапурі, змащую їх яйцем. У мене тут одне яйце взбите з 2 столовими ложками молока.
змащуємо кінчики, бортики. Зверху бортики хочу присипати кунжутним насінням для декору. І це також не обов'язково. По бажанню. Якщо вам подобається, можете так і зробити. На мою думку, так виходить гарніше і смачніше. Я дуже люблю кунжутне насіння, особливо, коли воно підсмажене у випічці. Електричну піч розігріваю до позначки 200 градусів і відправляю випікатися майже-майже до готовності. Ось хачапурі випеклися. Випікалися ці 4 великі хачапурі півгодини. Як ви знаєте, то класична подача хачапурі зверху з сирим жовтком. Але я хочу не сирий жовток додати. А також шматочок вершкового масла. І відправити ще на декілька хвилин у духовку, для того, щоб жовток не був сирий. Ось мої хачапури повністю готові. Тепер їх можемо сервірувати. І дегустувати. Хто любить жовтком, додайте жовток. Хто ні, можна зробити ось так, як ці я зробила, без жовтка. Можна для краси додати трішечки зелені. Це вже за смаком та бажанням. Я використовую свіжий базилік, а також кріп. А зараз ми його з вами скуштуємо. Це дуже смачно. Неймовірна смакота. Ось мій рецепт, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, діліться з друзями та підписуйтесь. До скорих зустрічей!